Вітання всім кмітливим геймерам порталу OpenGamer. Після невеличкої пасхальної перерви рубрика Open Brief повертається з цілим вагоном цікавих новин та чуток ігрового світу. Кличте друзів та знайомих, адже ми розпочинаємо. Погнали! Розпочнемо зі свіжих анонсів. Видавництво 2K Games представило нову частину покрокової стратегії Civilization. Нова гра отримала назву Sid Meier's Civilization Beyond Earth і є духовним послідовником іншої гри від Firaxis – Alpha Centauri. На старті гравці обиратимуть серед 8 націй, кожна з яких має свого лідера. Визначившись, хто буде підкорювати далекі планети, слід побудувати свій космічний корабель, завантажити його корисними речима і загнати на нього колоністів. У ролі міжгалактичного колонізатора гравцю доведеться поступово будувати свою зоряну імперію. У грі буде три типи світів – Лаш, Айрі та Фангел. Як і в Civilization 5, гравець зможе будувати міста і займатися їх менеджментом. Під час досліджень гравці зустрічатимуть безліч інопланетних рас та істот, з якими можна укладати вигідні договори або знищувати всіх на своєму шляху. Sid Meier's Civilization Beyond Earth вийде восени на ПК, Mac та Linux за ціною 50 баксів. Гра матиме повну підтримку модів та мультиплеєр на 8 осіб. У зв'язку з відключенням сервісу GameSpy, 2K Games повідомила, що її ігри Borderlands Civilization 3 і Civilization 4 переберуться в сервіс Steam. Тобто він почне відповідати за мультиплеєрний функціонал даних ігор. Мультиплеєр не працюватиме 31 травня, день, коли зникне GameSpy і відбудеться перехід. Поки що 2K Games не придумала, що робити з PS3 версіями Borderlands і Civilization Revolution. Повний список ігор, які залишаться без мультиплеєру, виглядає наступним чином. Компанія Codemasters офіційно анонсувала Grid Autosport – нову частину популярної гоночної серії. В одиночній кампанії у гравців з'явиться можливість наймати напарників для допомоги в окремих заїздах, а також боротися за спонсорство. Усього у грі буде більше 100 трас. «Автосім» з'явиться на прилавках магазинів вже 27 червня для PS3, Xbox 360 та ПК. Версія гри для персоналок є пріоритетною. Codemasters повідомила, що next-gen-версія Grid знаходиться в розробці, проте достовірно невідомо, чи це автоспорт, чи повноцінний триквел. Симулятор козла отримав новий патч, котрий додає у гру, увага, паркур. Відтепер парнокопитна худоба зможе ходити на передніх лапах та бігати по стінах. Принц Сараю також отримав мультиплеєр на 4 осіб і нову мапу. 23 травня у продаж надійде дискове видання гри, яке вже містить новий патч. 6 травня вийшло останнє DLC для The Last of Us. Grounded Bundle додав у гру як одиночний, так і мультиплеєрний контент. До складу DLC увійде Reclaim Territories, який спочатку і повинен був стати останнім доповненням для The Last of Us, а також нові мультиплеєрні карти – Wharf, Capitol, Coal Mine і Water Tower. Якщо ви плануєте придбати PS4 версію The Last of Us, то Grounded Bundle вам доведеться купувати окремо. На PS4 також завітає інша гра про пожирачів людської плоті. The Walking Dead Game of the Year Edition зарелізиться 17 червня. Мова йде про перший сезон гри разом з DLC 400 днів, оскільки всі епізоди другого сезону не встигнуть вийти до вказаної дати. Дата виходу третього епізоду другого сезону The Walking Dead поки що невідома. Square Enix зареєструвала сайт Just Cause 3. Крістофер Сандберг, засновник і креативний директор Avalanche, вказав у своєму профілі LinkedIn неанонсовану сендбокс. Проект описується як нова частина відомої серії. Завершення розробки очікується в червні 2015-го для консолей нового покоління. Чекаємо анонсу на E3. А тепер і ложка дьогтю від Avalanche. Студія затримує реліз Mad Max до 2015 року. Причини затримання релізу не повідомляються. Щоб трішки підсолодити пігулку, студія показала новий трейлер, де демонструється можливість кастомізації автомобіля Макса, що є життєво необхідним для виживання у суровому ігровому всесвіті. Зате цієї осені з'явиться Dragon Age Inquisition від BioWare та Electronic Arts на флагманському рушії Frostbite 3. Майкл Лендлоу, один з розробників, у своєму твіттері повідомив, що проект знаходиться на фінальній стадії розробки. Основні роботи над проектом вже закінчені, а розробники займаються поліровкою та тестуванням гри. Але схоже, що Electronic Arts вирішила влаштувати інквізицію проти гаманців фанатів серії та звичайних геймерів. На даний момент в сервісі Origin RPG коштує 1500
тисячі рублів, що еквівалентно 450 українським гетьманам. Розробники повідомили, що Dragon Age Inquisition не стане останньою грою в серії, адже Dragon Age ніколи не планувалась як трилогія. Вихід очікується 10 жовтня на ПК, Xbox One, Xbox 360, PS3 та PS4. Інформатори Опенгеймера, наближені до BioWare, повідомляють, що розробники планують випустити нову Mass Effect навесні 2015 року. Джерело підтвердило факт, що розробка Dragon Age Inquisition ніяк не вплине на створення нової Mass Effect, тому що ними займаються різні команди. 32-річний киянин Андрій, більше відомий під ніком Хіруко, у грі World of Warcraft став першим у світі задротом, який зумів повністю пройти популярну ММО-гру. Українець досяг найвищого 90-го рівня, він виконав всі досягнення гри, усього яких 2057, та відкрив 205 із 300 особливо складних досягнень Feats of Strength. Для цього йому довелося постійно тримати відкритими 12 вкладок гри. З цим завданням міг справитися тільки потужний комп'ютер, тому гравець не поскупився на комплектуючі. Процесор Core i7 Extreme, дві Nvidia Quadro в SLI режимі і три монітори. Андрій витратив трохи менше 10 років, майже третину свого життя, щоб досягти своєї мети. На шляху до перемоги Хіруко опікала гільдія Crash Test, яка вбивала його супротивників. За даними Андрія, в грі він вбив понад 1,5 мільйона гравців. Сам герой у віртуальному світі помер 42 тисячі разів. Геймер має вищу освіту, проте ніде не працює, заробіток йому приносить сама WoW. Андрій признався, що толком нічого не знає, що відбувається в Україні. Коли на Майдані вбивали людей, він задротив у Warcraft. Тепер киянин мріє добитися успіхів в іграх Diablo 3 і StarCraft 2. І з нетерпінням чекає грудня, коли вийде чергове продовження для World of Warcraft. Такими були новини за останній час. Більше подробиць шукайте на нашому сайті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube-канал, робіть репости з ВК-пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. Текст писав Дезмонд, озвучував Хубабуба, монтував Старий.